Євросоюз виділив для України гроші на утеплення. Понад 100 мільйонів євро підуть на програму з підвищення енергоефективності житла. Вже запрацювали 16 перших проєктів на суму 40 мільйонів гривень. Про це повідомила представниця ЄС в Україні Ольга Богданкова. Також відомо, що в держбюджеті на фінансування фонду закладено понад 1,5 мільярда гривень. Я нагадаю, створене у червні 2017 року відомство займатиметься реалізацією проєктів термомодернізації, впровадженням енергоефективних систем та встановленням ефективних опалювальних і охолоджувальних систем та обладнання.